день легітимна влада. Повернутий через Верховний суд України міський голова і зразу ж упередженням я повернув секретаря Смілянської ради Синьогуба Костянтина Івановича, який на сьогоднішній день і є секретарем Смілянської ради. Це значить, що тепер Смілю будете? Це значить, що є порядок, тобто є законна гілка влади, яка давайте до цього буде відповідально відноситись до ваших поставлених задач. Маю надію. Ігор Юрійович. Що стосується опалювального періоду, так, за ці 5 днів я ще не встиг повністю розібратись з цими боргами і дати гідну оцінку. Але те, що вже є, це і 60 мільйонів 716 Сергію Івановичу Буяну, 55 НАК «Нафтогазу» і 15 вже просуджених НАК «Нафтогазу» – 70 мільйонів. Будучи на нараді в Києві поруч з Андрієм Борисовичем Ліпканем, завдячуючи вам, Ігор Юрійович, який 13 листа ви написали лист і звернулись в профільне міністерство за допомогу 37 безповоротної фінансової допомоги в розмірі 37 мільйонів гривень. Як і Едуард Борисович Кругляк, заступник міністра, так і пан Ліпкань Андрій Борисович завірили мене, знаходячись в Києві, що ці кошти будуть нам надані. Значить, коли ми перебували у вівторок, перебували на нараді, значить, лист за вашим підписом за 37 мільйонів 55 тисяч був переданий заступнику міністра Кругляку Едуарду Борисовичу, який веде направлення. І він якраз після цієї наради, він якраз у нього була зустріч з прем'єр-міністром, і він завірив нас, що по цьому листу він буде з ним розмовляти з прем'єр-міністром по отриманню нашої області цієї допомоги 37 мільйонів. От це як було на самому. Так, але я мав без вас 5 хвилин буквально з ним, коли він тільки заходив на цю нараду, він сказав, ми допоможемо і ці 37 мільйонів Ігорю Юрійовичу в облдержадміністрації Черкаської області будуть направлені. Будемо сподіватися. Ми днями зустрічаємося з цього приводу. Дуже вам дякую. Привет. Тому, як сказав Андрій Борисович, якщо ми отримуємо ці кошти, ми направляємо їх зразу ж на НАК «Нафтогаз» і на «Облгаз» Сергію Івановичу Буяну. І таким чином виконуємо свої договірні відносини. І в нас поточки на сьогоднішній день заборгованості немає. Підприємство готове на 90% до вступу в опалювальний період, як звітував мені голова Смілотеплокомуненерго пан Горобець Станіслав Вікторович. Тут присутня в залі юристка, яка проводила всі ці юридичні дії. Якщо будуть запитання, більш конкретно вона може мені допомогти і надати вам чітку відповідь. Тому ми чекаємо ці кошти, і якраз зараз хочу також доповісти і звітувати вам. Керівник Смілотеплокомуненерго пан Голубець знаходиться в Києві, адже ті 1,34 мільйона згідно нашого графіку погашення, які сесія проголосувала за серпень місяць, ми послали в п'ятницю, вже підписав я ці кошти, але вони заарештовані київською, не київською, а українською виконавчою службою. Тому зараз наразі з юристом знаходиться пан Голубець в Києві, вирішує яким чином. Тому нам залишиться, якщо ми сьогодні узгодимо це питання, 1,34 мільйона з виконавчої служби, то нам залишиться 1,5 мільйона. Я хочу вас завірити, що в бюджеті ці кошти є, і ми вийдемо на нуль, як сказав Андрій Борисович, якщо у нас не буде поточної заборгованості, НАК «Нафтогаз» надасть ліміти. Тому працюємо з цього приводу. Всі сили кинути на тепло зараз. Тепло і водоканал. Водоканалом також велика проблема.
зараз пише доповідну і шлях виходу нинішній керівник, який був призначений. Я йому дав місяць, якщо він дасть позиви і буде хоч якась програма направлена в ЄБРР, куди-небудь за 4 роки жодної програми не було направлено. А чому? Тому що підписує перша особа, яка несе відповідальність. Секретар Смілянської ради не може. Тому 15 років цього безладу, яка була в нашому місті, вони якраз приводили до такого стану, Юрій Юрійович.